Сьогодні ми вам розкажемо про актуальні речі, які відбуваються в українській армії, а саме про запровадження нових технологічних рішень у віртуальному середовищі. Це те, що дозволяє поєднати реальний світ і світ нових технологій. Є така програма під назвою Virtual Battle Space, VBS-3. Ця програма на сьогодні є найбільш популярною в усіх країнах НАТО. Щонайменше 20 країн НАТО використовують цю програму для навчання своїх військових. Ця програма використовується в українській армії для підготовки українських військових. І це робиться за рахунок того, що українська приватна компанія КБ «Логіка» зробила крок вперед в нових технологіях, і ці технології активно використовуються українськими військовими. Ми знаходимося у одному з учбових класів навчального центру Десна. Тут розташовані комплексні тренажери для бойових машин піхоти. Тут кожен солдат може отримати ті навички, які йому будуть справжні потрібні на полі бою. Перше, можна створити віртуальне середовище, яке абсолютно відповідає ландшафтам і кліматичним умовам і порі року. Друге, можна опрацювати бойові сценарії, наступ, оборона, бійомісії та таке інше. Третє, кожен з бойових сценаріїв, які відпрацьовуються в цій програмі, має декілька ступенів реалізації. По-перше, ви можете воювати з умовним противником, де ви воюєте проти штучного інтелекту. Насправді це теж непросте завдання, тому що і штучний інтелект не пробачає помилок. Але є ще цікавіша деталь. Ви можете за рахунок цієї програми і взаємодії між тренажерами воювати підрозділ з підрозділом. Що насправді це найбільш оптимальний шлях, який дозволяє швидко підвищити навички особового складу, навіть через такі емоційні прориви в кожного солдата. Звісно, цей процес може тривати нескінченно, ми не витрачаємо паливо, але ми йдемо оптимальним шляхом набуття навичок з використанням сучасних військових тренажерів, які стоять на оснащенні української армії. Про те, як використовуються тренажери в учбовому центрі, нам розповів начальник центру Десна, генерал-майор Віктор Ніколюк. Наш навчальний центр використовує всі інноваційні методи навчання, зокрема і використання програмного забезпечення, віртуальний простір бою, яке дає можливість навчати наших військовослужбовців фактично в обстановці, яка наближена, максимально наближена до бойової. В той же час вона дає можливість військовослужбовцю як одноособово сприймати рішення, так і в складі екіпажу чи відділення. Також, що позитивного в даному використанні, саме в першу чергу, це, звичайно, економія ресурсів. Ресурсу нашої техніки, ресурсу боєприпасів, ресурсу пально-мастильних матеріалів. І в той же час це можливість надання індивідуального підходу до кожного військовослужбовця. Тобто, якщо в звичайних умовах військовослужбовець може не виконати вправу там водіння чи вправу стрільб, але враховуючи той ліміт боєприпасів чи пальномастильних матеріалів, він отримує відповідну незадовільну чи задовільну оцінку, то завдяки використанню саме даного програмного забезпечення військовослужбовець може виконати вправу до того моменту, поки він не виконає цю, скажімо, вправу на як мінімум на добре. Тобто та кількість боєприпасів, яка може бути використана, а в реальному житті зекономлена, вона, скажімо так, може, скажімо, доходити до декількох десятків. Але в той же час в масштабах навчального центру, взагалі в масштабах Збройних сил, це дуже важлива економія. І в той же час, перебуваючи, скажімо так, в віртуальному середовищі, військовослужбовець більш максимально наближається до тих умов, які можуть бути в нього на полі бою. Тому що дане програми забезпечення дає можливість вводити військовослужбовця в будь-яку обстановку, використовувати будь-яку місцевість, яка є в даний момент, скажімо так, в Україні. І ми можемо готувати наших військовослужбовців
до виконання бойових завдань на будь-якому театрі воєнних дій, на будь-якій території, в будь-яку пору року, будь-який час доби. Зазвичай ми сприймаємо тренажери через призму індивідуальної підготовки того чи іншого розрахунку екіпажу. Але сьогодні цього вже замало. Ми говоримо про те, що тренажери стають колективним засобом підготовки. Учбовий центр Десна дозволяє насправді відігравати цілі військові баталії, коли один підрозділ воює проти іншого, спираючись на ті технологічні рішення, які представлені в форматі програмного забезпечення і тренажерної бази. Наприклад, ми мали можливість поспостерігати, як дві взводні тактичні групи воюють одна проти одної. При цьому використовується увесь спектр тренажерів, які є на Десні, починаючи від тренажерів ППО, тренажерів танків, БМП і завершуючи навіть тактичними тренажерами відділення. Про проекти, які реалізує КБ «Логіка» в інтересах Збройних сил, нам розповів його директор Юрій Добронравін. КБ «Логіка» є системним інтегратором для майже всіх типів озброєння військової техніки, які використовуються в центрі Десна. Це танки Т-64, Т-72, БМП-1, БМП-2, МТЛБ, системи протиповітряної оборони сухопутних військ. Завдяки тому, що вони поєднані у єдиний інформаційний простір, є можливість утворювати колективні системи, колективні тренажери для навчання вже тактичного, взводно-тактичного рівня і згодом ротно-тактичного рівня. Ці тренажери дозволяють проводити навчання взвод проти взводу, відділення проти відділення, тобто великий спектр можливих ситуацій, які можливі в реальному бою. І це неможливо відтворити в умовах полігону, тому що віртуальне середовище дозволяє поєднувати різні типи зброї, різні типи снарядів, різні погодні умови, різні умови місцевості і фактори, наприклад, як таке, як цивільне населення. В чомусь опит України унікальний, тому що ми створили не єдині, але одні з небагатьох, хто пішов шляхом створення таких великих комплексів навчально-тренувальних центрів для максимальної підготовки великого пласту тактичних навичок, взводів і рот, і таке інше сухопутних військ. Тобто це великий процес, який досі триває, але вже зараз можна казати про великі досягнення саме України з використання цієї технології і взагалі навчально-тренувальних сучасних систем. Отже, ми на власні очі побачили, як віртуальні технології формують реальні навички українських військових. Це ознака сучасних збройних сил, до яких українська армія наближається достатньо швидкими темпами. Отже, продовження буде.